Кожен новий інклюзивний клас в Україні – це крок до кращого майбутнього для всієї держави. Про таке заявила перша леді Олена Зеленська під час поїздки на Тернопільщину. Там вона побачила, як конкретні громади в області впроваджують стратегію безбар'єрності та всеукраїнську програму ментального здоров'я. А ви вчитеся? Привіт! Ви однакові зірочків. Тернопіль, перша леді Олена Зеленська в області із поїздкою, присвяченою впровадженню безбар'єрності на місцевому рівні. Безбар'єрність – це комплексний підхід влади та муніципалітетів до громадян від простого фізичного доступу людей на візках чи милицях у всі заклади та приміщення до доступності особливого лікування та реабілітації для особливих діток області. А також економічна складова, де місцеві жителі мають повний доступ до державних програм розвитку та відкриття власної справи або грантів на підвищення кваліфікації. Дуже приємно бачити обличчя тих людей, які скористалися своїми можливостями. Там була ціла команда бізнесменів та бізнесвумен, які скористалися грантовими програмами, кілька людей, які скористалися ваучерами на навчання. І ми прийшли до висновку, що єдина проблема цих програм – це, що про них мало хто знає. Потрібно більше комунікувати навіть на державному рівні. Перша леді відвідала медичні та соціальні заклади, обласну лікарню і освітні установи. Торкнулася Олена Зеленська і теми реформи та доступності дитячого безоплатного харчування у школах. Тернопільська область тут подає добрий приклад. Мене потішило, що здебільшого змогли забезпечити безоплатним харчуванням учнів 1-4 класів та пільгової категорії. Скажу чому, це не просто там допомога батькам. 1-4 клас – це стратегічна категорія дітей. Якщо вони тут, в цей вік, до чогось звикають, до чогось призвичаються, далі проблем вже не буде. Але до цього потрібно вже ж додавати освітню компоненту. Тобто діти мають не тільки звикнути щось споживати бездумно, вони мають знати, чому варто там відмовитись від пляшки Кока-Коли обрати воду. Крім того, Олена Зеленська разом із міністеркою економіки України Юлією Свіриденко відвідали Тернопільський обласний центр зайнятості. Створення нових бізнесів та нових робочих місць під час війни – складний виклик. Уряд передбачив 7 мільярдів гривень на цей рік на різноманітні, здебільшого грантові програми сприяння зайнятості. Руслан Смещук, подробиці телеканал Інтер, марафон єдиних новин.